В Ірпені вперше з'явиться модульна домівка за проєктом «Подаруй житло українській родині». Бізнесмени створили будівлі, в яких внутрішньо приміщені особи проживатимуть у комфортних умовах. Так сім'я ветерана АТО отримала помешкання для своєї родини безкоштовно. Перші кроки власників у новому будинку бачила Юля Нічволода. Майже 16 тисяч жителів Київщини втратили власні домівки через вторгнення Росії. За даними місцевої влади, Ірпінь пошкоджений на 70%. До відбудови міста долучилась компанія «Будмол», що створила проєкт виготовлення модульних будинків, для якого об'єднала виробників деревообробної галузі. Цей проєкт допоможе швидко вирішити проблему з житлом для внутрішньопереміщених осіб. Побачити готові модульні та каркасні будинки з дерева можна на виставковому майданчику в Ірпені. Тоді виникла ідея створення модульних екологічних і швидкомонтованих будівель. Саме тому ми створили і кластер деревообробної промисловості, який сьогодні будемо презентувати вже зараз. Створили виставковий майданчик в Тернополі. Ми побачили, що люди хочуть бачити вживу будинки, зайти в свою кімнату в майбутню. Діти хочуть подивитися, як буде виглядати їхня кімната. Тому ми створили фізичний майданчик в Тернополі, потім в Чернівцях, і зараз ми приїхали в Київ. Проєкт розрахований на відбудову не тільки індивідуальних модульних будинків, а також каркасних багатоповерхівок та навіть екологічних містечок із чанами, банями і реабілітаційними центрами. Крім того, термін експлуатації таких будинків майже 100 років. Це 1500 приватних житлових будинків, які знищені повністю, це 40 багатоквартирних житлових будинків, які підлягають демонтажу, і більше 500, які потребують або капітального, або поточного ремонтів. Тому такі ініціативи, які відтворюють там фонд відновлення Ірпеня і благодійний фонд «Дім української родини», є дуже актуальними зараз. Місцеві депутати кажуть, дуже приємно, що перший модульний будинок в Ірпені засновник проєкту подарував місцевому герою, що пішов боронити Україну у 2015 році і стоїть на її захисті зараз. Для нас це велика честь, і я щиро вдячна, що саме з міста Ірпеня ми розпочали таку акцію. І в першу чергу Тарас вам, тому що це саме його сім'я подарувала нашій ірпінській сім'ї цю домівку. Рідний дім родини ветерана АТО Едуарда Сеника знищили окупанти. Тож тепер разом з онуками і дітьми вони житимуть тут. Вона нові герої! Зверху, ти маленька полізеш уверх. Дружина Едуарда, пані Маргарита, каже, місця вистачить на всіх, навіть для гостей, яких жінка планує пригощати українським борщем на новій кухні. У нас новий будинок, емоції переповняють душу. Я бажаю всім, хто постраждав, хай всі отримують такі будинки. Ну, я думаю, що моя родина, у мене дуже багато дітей, всі дуже щасливі і раді, навіть є двох'ярусні кровати. Організатори проєкту кажуть, відповідальність за відбудову країни мають брати і бізнесмени. Долучитись до благодійної співпраці можна, заповнивши форму на сайті. Наразі планується виготовлення тисячі будинків на рік. Проте власники сподіваються збільшити цей показник, об'єднавшись з іншими меценатами. Юлія Нічволода, Георгій Воронов. Новини «Правда тут».